У Фінляндії запрацювали курси з плавання русалок. Кілька разів на тиждень прихильники цих казкових водяних істот пірнають у басейні з кольоровими хвостами. Кому спала на думку така ідея та хто відвідує незвичайні заняття, знає Ольга Жидецька. На дворі лютує сувора фінська зима, а в цьому басейні вирує справжня казка. Відвідувачі курсів, жінки та чоловіки одягають барвисті хвости плавці і пірнають у блакитну воду. Авторка курсу, вихователька дитсадка, розповідає, усе почалося, коли випадково придбала в крамниці русалчиного хвоста. Здійснилася моя дитяча мрія. Малою я завжди хотіла бути русалонькою чи навіть дельфіном, але стати русалкою виявилось легше, бо це як напівлюдина. Дівчині неймовірно сподобалось. Вона залучила до свого захоплення друзів, а вже ті порадили їй започаткувати курси. Тепер у професійної русалки від клієнтів немає відбою. Люди переважно думають, що це для дівчаток чи для жінок. Та я не згоден, це для всіх. І для хлопців, і для дівчат будь-якого віку та комплекції. Неважливо навіть, як давно ви навчилися плавати. Спробувавши вперше, я була вражена, відчула неймовірну силу у воді. І це не дивно, каже головна фінська русалка. Поза як таке плавання добре тренує м'язи, спини та ніг. А ще дарує незабутні позитивні емоції. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер».